17 червня в головному управлінні Міністерства доходів і зборів України у Київській області відбулася урочиста нарада з нагоди представлення першим заступником міністра Степаном Дереволковим, начальника головного управління міндоходів у Київській області Олега Нізенка, начальника Київської митниці міндоходів Сергія Гіли та заступника начальника головного управління, керівника слідчого підрозділу фінансових розслідувань міндоходів Павла Покорм'яка. Степан Дереволков підкреслив, що інтеграція податкової і митної служб в рамках створення Міністерства доходів і зборів відбулася в стислі терміни, з мінімальним дискомфортом для платників податків та завершена на всіх рівнях. Ми не просто об'єднали два відомства, ми системно підвищуємо рівень податкового та митного сервісу, орієнтуючись на інтереси та очікування платників податків. Голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк привітав новопризначених керівників. Анатолій Йосипович відзначив, що Київщина є найбільш привабливою для ведення бізнесу та залучення інвесторів. Я впевнений, що Степан Дмитрович під керівництвом вашим, під керівництвом сьогодні міністра, ми все зробимо для того, щоб і людям нашим краще жилося, і працювалося. І виконували ми надходження до бюджету, тому що це пенсії, це заробітна плата. Начальник головного управління міндоходів у Київській області Олег Нізенко подякував за надану довіру і сказав, що усвідомлює всю відповідальність, покладену на нього із призначенням на нову посаду. Мені приємно сьогодні працювати в колективі професійному, прекрасному, людей, які розуміють всі поставлені завдання. Начальник Київської митниці міндоходів Сергій Гіла підкреслив, що забезпечення виконання завдань керівництва держави щодо соціально-економічного розвитку є пріоритетним у роботі працівників митниці. Київська митниця міндоходів, вона є сьогодні другою з найбільших бюджетоформуючих митниць, яка забезпечує надходження до державного бюджету шостої частини від усіх платежів, які перераховуються митницями України. Після представлення керівників відбувся брифінг Степана Дереволкова та Анатолія Присяжнюка для преси. Степан Дмитрович обумовив призначення цих керівників тим, що вони довели свою компетентність та професійність на аналогічних посадах, та розповів про основні позитивні зміни, що відбулися в результаті об'єднання податкової та митної служб в міндоходів. Є один орган, який на сьогоднішній день адмініструє. Це комфортно для бізнесу, це комфортно для держави. Анатолій Присяжнюк розповів про результати, що очікує від роботи представників Міністерства доходів і зборів. І я впевнений, що спільна співпраця сьогодні і митниці, і Міністерства доходів і зборів будуть сприяти якраз і залученню інвестицій, і подальшому співпраці бізнесу з керівниками Міністерства доходів і зборів. При створенні міндоходів був врахований досвід передових європейських країн та сучасні IT-технології. З персоналом системно проводять навчання задля підвищення кваліфікації. В Київській області діють центри обслуговування платників податків, в яких громадяни мають можливість безкоштовно отримати електронні підписи, ключі та всю необхідну інформацію для комфортного ведення бізнесу. Лія Бурлака, Євген Серенко. Новини. Телеканал «Бориспіль».